Усі привіт, з вами зараз перший влог, новий сезон на МТ. Сьогодні у нас 31 серпня 2019 року, сьогодні у нас субота. Почався перший випуск, новий сезон, така МТ-пародія Марюка. І зараз ми... Сьогодні на морі. Ну і так, і сьогодні на сонечко. Ось бачите, який пісок. Пісок який. От. Ви, я вам отак от. Отак от. Ось отак от. І все. Нічого складного нема. Почався новий сезон, перший випуск. І замалюю отак. Це рішотка. Ось. Це ми отримали рішотку. Забираємо. Забираємо до себе. Ось так. Нема складного. Як сказати, сьогодні в нас погода дуже отична, 27 градусів на 31 серпня 90-го року, на сьогодні у нас останній літній день. І сьогодні, а ось там болото, бо невозможно купатися там. Ось багато людей сьогодні на морі приєднались. А ми з вами зараз подивимось, як там дуже холодна вода. Вода. Ось пісок, пісок. Ось така, ось такий пісок, дуже сильний. Побачив її. Ну бачите, є як пиріг. Ви топчете. І є ракушки ще, ракушки. Вон. Не давиться, звісно, тому. Вон. Пенка є, пенка. Ось така вода є, бачите. Багато людей сьогодні. Пташки літають. Ось, бачите, холодно. Якщо ви будете сидіти під водою, Там буде дуже гаряча вода. І якщо ви будете сидіти до більше годин. От, ходять. От. Ось, бачите, і зараз вам покажу, там буде м'який пісок. Ось такий. Ось такий. От. Багато людей, як ще скажеш, ось такий, ось зараз заберу, оці пісок заберу, ось так, от він, потопали, от, дуже м'який пісок, ось бач, Якщо можна легко ось так здавити. Отак от. Отак, здавити. Можна здавити. Де? От. Я добавлю, добавлю більше програм. Дивіться. На другому каналі МТ-пародія Маріуполь, де багато заставок, програм, логотипів та інші спроби. От бачите, і є ще якийсь уголочок. Не знаю, це можна забрати її.
дивіться, якщо скажете, що. Якщо треба допомога, дзвоніть мені. Плюс 380-685-192-678. Дзвоніть, якщо треба допомога якась. По заставках і так далі. Ось вода. Ну, погода як погода. Красиве. І сонечко світить, ну, все равно холодно. Що вдієш? Ось так. Ось така. Ось така. Вода. Ось така, бачите? Ось бачите, яка вода? Ось, ось така вода. Пісок. Ось. Ось вода. Ось бачите? Сонечко. Ось сонечко. Ой, піпець! Холодно. Якщо не купайтеся. Ось бачите? Ви бачите, яка вода. І ви можете скупнутися до Зокурана, не ураніть телефон. Якщо ви ураните телефон, дуже буде незручно. Так, ну що, все. Зараз, ось. Ви бачите, тут теж тепле сонечко. Світить, бачите? Ось, воду теж пена, ну пена повсюди, повсюди. Ось бачите, повсюди це пена, я не знаю, як її вибрати. Так, ось, м'який, ще один м'який, дуже, ще один м'який, м'який пісок, от М. Напишіть. Ось так і бачите. Ось бачите? М1, новий сезон. Ну що, ще раз набирати, якщо вам потрібна допомога набирати. Плюс 380-685-192-678. Дзвоніть, якщо треба. Якась допомога. Ну що, це був Оксанчук, перший тілок на М1, новий сезон. Завтра нові заставки осінні, з 1 вересня по 31 жовтня. А з 1 листопада по 30 листопада будуть заставки M&M's Awards 5 і Pepsi. А на день м'яча я поставлю м'ячі. Ну що я сказав? Все, побачимо, коли побачимось. Пока, літо. Зустрінемось до сьогодні.